Стоячи на кордоні майбутнього, абітурієнт не бачить кордонів державних. Адже загідною професією не гріх за кордон податися. І якщо Оксфорд чи Кембридж не по кишені, то Білгородський державний технологічний університет імені Шухова гостинно запрошує. Тут рівень навчання найгірший, та й умови для студента на найвищому рівні. Напередодні у виші пройшов день відкритих дверей. Абітурієнти та їхні батьки могли отримати усю необхідну інформацію щодо навчання, не лише з листівок чи наочних ілюстрацій. На питання відповідали особисто ректор, професори та численні педагоги. Ми робимо достатньо таку велику роботу, тому щоб першокурсників адаптувати до навчання в університеті. Это проводится тестирование, затем выбирается при необходимости для ребят с какими-то пробелами в зданиях проводятся дополнительные занятия. И если человек хочет учиться и хочет получить знания, то он всегда адаптируется и будет учиться в нашем университете. Почесним гостем заходу став консул Российской Федерации у Харкові Виталий Богданов. У нас история общая, культура общая, языки схожие, менталитет похожий. Каждый год по линии Россотрудничества и по линии Министерства образования есть квоты определенные для граждан Украины на обучение на бюджетной форме в российских вузах. Білгородський державний технологічний університет поділяється на 9 інститутів. Інститути інформаційних технологій та системи управління, будівельного матеріалознавства та техносферної безпеки, технологічного устаткування та машинобудування, економіки та менеджменту, архітектурно-будівельний, транспортно-технологічний та енергетичний інститути, а також інститут дистанційної освіти та заочного навчання. Ми готуємо спеціаліста, всю номенклатуру спеціальності для отраслі строїтельства і стройіндустрії. Помимо этого, у нас много всіх сопутствующих с этим спеціальностей. Это і енергетики, это экономисты, это компьютерщики, это железнодорожники, это дорожники, строительство мостов и тоннелей, аэродромов. То есть очень широкий спектр специалистов и специальностей. Всего мы готовим бакалавриата специальности, специалитета, магистратуру, 48 различных направлений. Саме затребуваність спеціалістів, яких випускає БДТУ, і приваблює абітурієнтів. Неплохі відзиви, те, що востребованість спеціалістів із цього університету, хороша спеціальність і хороший вуз, хороший диплом. Ну, взагалі, тут хороший рівень підготовки і хороший рівень трудоустройства після. Так що є вполне приємні шанси потім отримати професію. Пов'язати спорт чи творчість з навчанням у Білгородському технологічному досить просто, адже до інфраструктури вишу входять і стадіон, і басейн, і музейно-виставковий комплекс, і палац культури, в якому проводиться 500 заходів на рік. Крім того, кампус БДТУ – студмістечко – включає навчально-лабораторні корпуси, дослідно-виробничу базу, науково-технічну бібліотеку та 5 неабияк облаштованих гуртожитків. Усюди є як дротовий інтернет, так і Wi-Fi. Заселитися до гуртожитку може кожен охочий – і студент, і абітурієнт. Непритаманна для вишів інфраструктура не єдина цікавинка БДТУ. Адже окрім обраної спеціальності, протягом навчання можна опанувати ще й робітничу на кшталт зварювальника, токаря чи каменяра. Загалом 39 професій вузівським коштом. Щоб підняти конкурентоспособність наших випускників, необхідно, щоб вони вміли самі робити те, чим потім в дальнейшем будуть руководити. Студенти, каже ректор, залюбки опановують робітничі професії, дехто навіть кілька одразу. Проте самі студенти не втомлюються розповідати, що головне – це вища освіта. Много молодих спеціалістів, які дуже добре об'ясняють. І много вже таких, як говориться, пожилих преподавателів, дуже кваліфіцированих. То есть всегда, и они идут на встречу всегда. Очень хорошая атмосфера, попал в хорошую группу, ребята очень дружные, поэтому друг другу помогаем, в принципе, хорошо. Впечатление самое радужное, самое хорошее. В любом случае праздник – это большой, день открытых дверей, и позволяет многим потенциальным абитуриентам, потенциальным студентам узнать побольше о вузе. И практика эта применяется не только в конкретно в вузе, во всех вузах. В данном случае мне очень понравился
Білгородський технологічний університет імені Шухова. Найкраще підтвердження репутації університету – це колишні студенти, що наразі займають високі посади. Серед наших випускників є члени правительства, члени, работники областной думы. А вообще, если по большому счету посмотреть, вот, допустим, в России и даже в Украине на некоторых заводах, практически все директора цементных заводов – это наши выпускники. Сотрудничество очень важное, потому что это является одной из составных частей сохранения наших традиций социокультурного пространства, укрепления дружеских связей, интеграция между государствами и межрегиональное приграничное сотрудничество должно идти развиваться более активно. И одной из составных частей інтеграційних процесів являються міжвузовські контакти. Все, що одержують студенти денного навчання, мають і заочники та дистанційники. Понад 5 тисяч студентів одержують освіту БДТУ саме дистанційно. Крім того, в університеті є Центр міжнародної освіти та співробітництва, а також довузівська підготовка іноземних студентів. За словами консула Росії у Харкові Віталія Богданова, харків'яни та й загалом українці можуть одержати освіту у Білгородському технологічному і на бюджетних засадах. Желаючі можуть подать соответствующие документы, заявления к нам в Генконсульство России. И мы через Министерство образования Российской Федерации помогаем потенциальным желающим, абитуриентам, гражданам Украины, имеющим хорошие отметки после окончания средней школы, поступить в российские вузы. Существует квота, которая определяется министерством, курирующим это направление, в сотрудничестве с представительством Россотрудничества на Украине и консульскими учреждениями Российской Федерации на Украине. Мы, как я уже сказал, принимаем соответствующие заявления, документы от кандидатов. И именно идет, значит, при хорошем балле, среднем балле аттестационном, Белгород, другие регионы не ниже 9, Санкт-Петербург, Москва не ниже 10, средний балл, проходит на бюджетную форму обучения студенты из Украины, получая при этом возможность остановиться в общежитиях, получать стипендию и весь пакет медицинских услуг. Аби перелічити усі переваги навчання у Білгородському державному технологічному університеті імені Шухова, просто не вистачить ефірного часу. Більш докладна розповідь про ВИШ на сайті закладу. А ще, ніж кілька разів почути чи прочитати, краще один раз приїхати і на власні очі побачити.